Поки всі секрети джазу на Дніпрі 2018 ми вам не розкриємо. Докладніше дивіться у розгорнутих випусках щоденників протягом тижня у програмі «Культурне меню». Щоразу на фестивальну сцену виходять і зовсім юні вихованці. Цього року його відкрив колектив «Little Band», де найстаршому музиканту ледь 17 років. Хто зна, можливо, дитяча акція «Джаз Дніпро Діти» відкриє нові таланти нашого міста. Вже другий рік поспіль біля літнього театру в парку Шевченка розмістили алею майстер-класів. Просто неба, малечу різного віку знайомили з музичними інструментами. Діти грали на африканських барабанах, флейтах і створювали електронні ефекти на каоселяторах. Поблизу організатори розмістили фотозону, дерева прикрашені нотами. Також працювала секція аквагриму. Художники наносили зображення музичних інструментів. Акція проходила 21 і 22 липня. У перший день її доповнив невеличкий концерт міських музикантів і учасників дитячої творчої студії. В прошлом году, к сожалению, было не очень много людей, но это вызвало резонанс и положительные отзывы, поэтому организаторы фестиваля решили в этом году повторить. И как мы смотрим, что людей уже в этом году становится намного-намного больше. Даже как бы прогнозы погоды, которые говорили, что сегодня именно в это время будет дождь, никого не испугал. Сегодня мы играем на духовых инструментах, флейтах. У меня в руках блок флейта сопрано есть побольше. Альт-флейта, народные инструменты индейцев, пимак, флейта пимак, вистул, шотландская, ирландская культура. Это ксилофоны, это бубны, тамбурины, разные колотушки, треугольнички, шейкеры, маракасы, палки, бумбейкерс, фортепиано, но на фортепиано они еще не играли. Очень интуитивный инструмент. То есть сенсорный экранчик тачпад, и по нему пальчиками, либо чем-то еще, можно вводить и получать звук.